нашої студії завітав учасник проєкту «Громадський бюджет» Олексій Долгих. Доброго ранку вам. Доброго. Ваша команда презентує два проєкти для розвитку дітей з особливими потребами. Розкажіть нам детальніше про них. Ну, громадська організація «Сильні разом» і представники громадської організації пропонують на розсуд наших мешканців два проєкти – 36 та 49. 36 – це проєкт про створення інклюзивного ресурсного класу. В чому суть цього проєкту? В тому, що на сьогодні дуже багато дітей, які мають особливості в освітній сфері. І це підтверджується не лише самими батьками, але й фахівцями медицини, фахівцями освітянами, тому що в нашому місті тільки близько 125 корекційних різноманітних дошкільних груп. І в кожній з таких груп від 8 до 12 дітей. Тобто ми маємо на сьогодні десь 1500 дітей дошкільного віку, які мають якісь проблеми в опануванні і можуть мати проблеми в опануванні освітою в майбутньому, в початковій школі. І, звісно, з поступом інклюзивного навчання постало питання адаптації, соціалізації і навчання дітей з інвалідністю, саме з інвалідністю. Ми, як батьки, які мають дітей з інвалідністю, зіткнулися з проблемами, тому що наші діти вчаться вже не перший рік, в четвертому класі мої діти, наприклад. І знаємо на своєму досвіді, як це потрібно реалізувати в нашому місті. Як допомогти таким діткам не піти зі школи вже через там декілька місяців на домашнє навчання, індивідуальне навчання, а залишитись в колективі, залишитись в соціальному колективі і продовжувати навчання і далі протягом нормальне життя. Щодо цього проєкту, зараз бачимо його на сайті. Проєкт номер 36 – створення моделі інклюзивно-ресурсного класу для якісної освіти дітей з особливими освітніми потребами у місті Миколаєві. Загальноосвітня школа номер 19. Бачимо, що вже підтримали 385 осіб саме цей проєкт. Бачимо його автора Сараєву Наталію Вікторівну. Щодо термінів виконання, ось якщо перемагає цей проєкт, чи є у вас якийсь план? На жаль, наше сподівання на допомогу саме батьків і тих, хто може підтримати цей проєкт, не виправдалося. Ми знаємо, що це перший громадський бюджет міста Миколаєва. Сьогодні цей досвід є позитивним, але ми також бачимо проблеми, які є в самому плануванні впровадження громадського бюджету. Це є залучення адмінресурсу. Ми бачимо проєкти, які сьогодні мають по 1300, по 1200 голосів. А вчора люди, які хотіли проголосувати, не змогли проголосувати на пункті голосування, тому що, як кажуть самі працівники, люди накатуються хвилями, тобто є момент, коли людей просто підвозять, і ми бачили ці автобуси, тобто є студенти, є пенсіонери, є працівники підприємств. І коли ми там поспостерігали трошки, ми бачимо, що люди доповідають. Кожен виходить, дзвонить і каже, можете сказати, що я проголосувала. Є, відповідно, координатори, які там знаходяться, які координують і вказують, за які проекти голосувати. Тобто ми, знову ж таки, бачимо, що адмінресурс, як кажуть, рулить сьогодні в нашому місті. І це було зрозуміло під час проведення попередніх засідань експертної ради і так далі. Але все це одне не знімає того, що нам потрібно було більш активно голосувати, більш активно підтримувати проект, який допомагає діткам з особливими освітніми потребами мати такий клас, який дозволить адаптуватися в школі, і який дозволить їм більш підготовленим підійти до саме до навчального процесу. В чому суть 36-го проєкту? В тому, що це 8-12 дітей, це робота команди фахівців, які будуть в цьому класі. І, звісно, ці діти плануються, що вони будуть навчатися в школі, будуть знаходитися в цьому нульовому класі, в класі допомоги, а потім вже підуть в перший клас в різні школи нашого міста. Тобто не означає, що це 19-та школа, це тільки одна школа. Ні, таких шкіл повинно бути багато, тому що таких дітей в кожному районі багато. Ви ці проєкти реалізуєте на базі 19-ї школи? Так, саме тому, що там є розуміння керівного складу школи, бо ми розуміємо, що якщо не буде розуміння, не буде підтримки, не буде бажання фахівців, директора, в першу чергу, завуча і освітян цього навчального закладу, ми такої підтримки не отримаємо. Тобто це, знаєте, як викинути час на вітер. Тому домовились в 19-й школі, є підтримка управління освіти, є підтримка освітян, але, на жаль, немає підтримки, ми бачимо, населення, тому що апріорі ці два проекти, вони специфічні, вони стосуються дітей з особливими освітніми потребами. По-перше, не всі ще розуміють цей термін. По-друге, це специфічно, тому що це стосується дітей з інвалідністю. Це соціальний напрямок. І ми, звісно, ми вважаємо, як і багато інших людей, які писали нам на Фейсбуці, які спілкувалися з нами, що ці проекти повинні були закладені зразу в програми, які є місцевого рівня, програму освіти, реалізації та
так далі. На жаль, ми не знайшли свого часу підтримку місцевої влади, нашої міської влади, і тому пішли на громадський бюджет. Наступний ваш проєкт – 49-й. Постановка та показ театральної вистави соціального змісту «Соловейко з одним крилом». Так. Про нього також хочеться детальніше. Ви знаєте, незважаючи на те, що дітки все ж таки є з інвалідністю в наших навчальних закладах, але цифри такі ми можемо співпідставити. Знаєте, місто Дніпро, наприклад, 480 дітей, а в місті Миколаїв – 25. Оце такі цифри. Да? Угу. Сьогодні Миколаїв, Миколаївська область, вона остання по інклюзивній сфері навчання. Тому ми, звісно, пропонуємо і запропонували містянам, нашим мешканцям, для того, щоб все ж таки показати, що є такі дітки, показати, на що вони здатні, показати, що таке толерантність, що вони потребують підтримки, поставити соціальну виставу, виставу, в якій будуть брати участь дітки з інвалідністю, показати її і в нашому російському театрі, театрі музикальної драми, комедії, на всіх підмостках, які є, показати в будинках культури і далі піти по школах, для того, щоб наші дітки бачили, що ці діти з інвалідністю, особливі дітки, вони також гідні на увагу. По-друге, нормальною доступною мовою розповісти діткам, всім іншим діткам, що таке інвалідність, що таке толерантність, що таке взаємодопомога, взаємоповага, як потрібна таким діткам товариш, як потрібна дружба і так далі. Ну, тобто, от для цього цей проєкт був задуманий. І батьки діток з особливими освітніми потребами, з інвалідністю, які пропонували цей проєкт, які складали його і вже сьогодні розпочали підготовку, все одно ми зможемо показати цю виставу, ми поставимо її, але просто не буде такої можливості, якщо проєкт не пройде, показати її більшості наших громадян і більшості дітей нашого міста. Ну і вистава, я хотів би додати, вона заслуговує на те, щоб її подивились і чиновники наші, і депутати нашої міської ради, для того, щоб зрозуміти, як потрібна така підтримка дітям і родинам, де виховується дитина з інвалідністю. Скажіть, будь ласка, як за вас можна проголосувати, для того, щоб наші телеглядачі, тому що у вас з'явилося ще більше ті, хто зможуть все-таки вас підтримати? Ще на сайті ми бачимо, що необхідно натиснути «Підтримати», але вхід у систему ми бачимо або через національні банки України, або через приватні, електронний зробити? Цифровий підпис. Якщо немає можливості, ніде не зареєстрований саме у цих банках, якою є можливість проголосувати інше? Два шляхи голосування, і це мінус, значний мінус того, як впроваджується громадський бюджет в нашому місті. Нам не зрозуміло, чому не було такої можливості у влади сьогодні зробити ці пункти голосування в кожній з адміністрацій районів, да? Або в інших закладах комунальної власності. Тому два шляхи. Перший шлях – це приїхати на пункт голосування, взяти, почекати. Взяти. Саме куди місце? Це ЦНАП, наш центр адміністративних послуг. Приїхати туди, там знаходяться люди, які видадуть анкети або заяви, заповнити їх, потрібно приїхати з паспортом, особисто здати цю анкету, і заповнити, і здати, і підтримати 36-й, 49-й проєкт. Або ідентифікація через наші банки, Приватбанк, Ощадбанк, державні банки, пройти ідентифікацію і проголосувати. Ну, ідентифікація займає всього одну хвилину практично. Тож, друзі, як ви бачите, є дуже багато можливостей для того, щоб підтримати той проєкт, який ви вважаєте дійсно заслуговує на отримання громадського бюджету, коштів громадського бюджету. Ми дякуємо нашому ранковому гостю, бажаємо вам успіху. Бажаємо також реалізації проєкту, незважаючи на результати саме проєкту «Громадський бюджет».